Уже п'ята година очікування. Весь час Наталія молиться. Її 11-річній доньці зараз проводять операцію на хребті. Хвороба вроджена, випадок складний. Жінка не зводить очей з дверей. Коли ж хтось зайде і скаже, операція пройшла успішно. У нас складний випадок, у нас вроджена вада хребта, аномалія хребта. З цим лікарі, як мені пояснювалося, сталкувалися тільки теоретично. Ми носили і корсет, і різні способи було лікування, але тільки оперативним втручанням можна було з цього всього вийти. 20 років тому тут вже проводили таку операцію. Тоді вона була перша в Україні. Та через дорожнечу необхідних фіксуючих елементів проект заморозили. Сьогодні Мукачево стало четвертим містом України, де роблять подібні оперативні втручання. У Закарпатті близько сотні дітей з аномальним сколіозом, а закордонні операції надзвичайно дорогі. За кордоном ці операції можуть вартувати від 15 тисяч євро і вище. І тому буде значно дешевше. Я думаю, що в основному це буде вартість тих розхідних матеріалів, тому що розходи при операціях будуть значно дешевші, ніж за кордоном. Сьогодні операцію проводили наші лікарі разом з угорськими колегами з Пейшського університету. Міклош Тюноді робить близько 150 таких операцій на рік. Каже, радий був поділитися досвідом. Дуже цікаво було попрацювати на новому місці. Трохи незвичні були моменти, але ваші лікарі добре справились і гарно себе проявили. Суть операції у тому, що дівчинці вирівняли сколіоз, зафіксувавши хребці імплантами зсередини. Лише один такий гвинт коштує близько 400 доларів, а таких потрібно 8-10 пар. Але з ними дівчинка стане на ноги вже за тиждень. Після оперативного втручання можуть передвигатися і через неділю 10 днів ходити. Раніше ці операції були довготривалі теж, але обов'язковим був елемент, що гіпсова кроватка, діти лежали до півроку в гіпсових пов'язках, ну і ефективність їх була слаба. Лікарі оперували 5,5 годин. Нарешті Аню вивозять з операційної. Операція пройшла успішно. Повторних втручань проводити не доведеться. Завтра тут проведуть ще одну схожу операцію.